Розкажу вам про те, що зрадник Олег Царьов все-таки живий. Російська пропаганда вперше показала Царьова після замаху. Зрадник та колаборант Олег Царьов, у якого нещодавно стріляли, вже встиг дати інтерв'ю одному із російських пропагандистських каналів. Сказав, що нібито почувається добре та нічого не боїться. На живого Царьова подивимось далі. Не думав, що стільки людей будуть переживати. Я всем очень благодарен. Особенно благодарен сотрудникам спецслужб, медикам. Всем очень признателен. От побачили ми такий невеликий шматочок із цього інтерв'ю, яке Царьов дав одному із пропагандистських каналів. Нагадаю, що 27 жовтня з'явилася інформація про те, що у Царьова стріляли. Спершу почали говорити, що все-таки загинув, могли ліквідувати цього зрадника та колаборанта, але згодом російська сторона все-таки спростувала цю інформацію і сказала, що так, у Царьова дійсно стріляли, він у тяжкому стані, але все-таки живий. І от як доказ цього російська сторона, російська пропаганда показують Царьова, який от дякує, звісно, що лікарям, які його врятували. Нагадаю, що в українському інформаційному просторі його запам'ятали більше за мемами, які він створив після інтерв'ю журналісту Роману Скрипіну, коли той запитав у Царьова, коли ж розпочалася Друга світова війна, то Царьов, по-перше, не зміг відповісти на це питання. Ну і тут з'явилося ось це його легендарне «що» і незрозуміла його згадка про Волинську різню. Ну і також пам'ятаємо, що це депутат-регіонал, який після 2014 року повністю перейшов на бік Російської Федерації та підтримав усіх бойовиків та зрадників у тимчасово окупованому Донецьку.